Любі друзі, привіт! Ми з вами в студії «Маю право» і з вами я, ваш почекун. Вітаю вас! Ліворуч від мене це Тролфейс, а праворуч від мене це Тролфейс-дєвочка. Як ви думаєте, любі друзі, що сьогодні будуть відповідати нам Тролфейс та Тролфейс? Так, ви вгадали, вони будуть чекати ваших запитань. Задавайте питання в коментарях, лайкайте та коментуйте мій канал. Лишаюсь з вами, ваш почекун. Щасти!